вміє в буднях бути щасливим. То і справді щаслива людина, писав поет-філософ Едуард Асадов. Ми розповімо вам, що приносить щастя людям творчості. З вами програма «Вітражі Слобожанщини». Наші вітання! Всі діти – художники. Проблема в тому, щоб лишитися художником, коли стаєш дорослим, стверджував всесвітньо відомий живописець Пабло Пікассо. Харківському художнику Анатолію Кузьменко вдалося пронести любов до малювання крізь усе життя. Його майстерня – це храм живопису. Тут картини, на яких цвітуть чорнобривці і буяє всіма барвами природа, стоять, мов книги. І дивлячись на кожну, можна прочитати захоплююче есе одного із найвизначніших художників сучасної Слобожанщини – Анатолія Федоровича Кузьменка. Йому вже за 70, він визнаний живописець, графік і викладач. А починалося його мистецьке життя на Сумщині – із дитячих малюнків на клаптиках газети. Ну, я з самого дитинства, як тільки я став щось розуміти, просто сам малював. Тоді ні паперу не було, ні олівців, нічого. Малювали на газеті, те, що німці оставили, там газети всі і писали, там і малювали на нім. Анатолій Федорович народився у чистий четвер перед Великоднем. Мама в дитинстві говорила сину, що він щасливий, якщо прийшов у світ в такий знаковий день. І майбутній художник їй вірив. А згодом, уже в дорослому житті, постійно відчував Боже благословіння, особливо під час творчого процесу. Головний натхненник Анатолія Кузьменка – природа Слобожанщини і село із милозвучною назвою «Рідний край». Зворушливо, коли підіймаєшся, то в 4 години ранку, і сходить сонечко, становлюсь і малюю. Це над тобою, якщо осінь чи ранньою весною, пролітають і журавлі там. Якраз тут дорога така, журавлі летять, ну точно як пісні. От. Над моєю хатою летять, курличуть. Анатолій Кузьменко зізнається, ніколи не втомлюється. Наприклад, над філігранним пейзажем Харкова він трудився довго, але це було того варте. На його картині Харків наче писанка. А взагалі джерело творчості митця настільки різнобарне і красиве, що можна малювати і не перемалювати. Немає того, що мені не хочеться робити. Або я заморився від мистецтва, або, розумієте, це безконечно. Мені це подобається, я б, аби день не кінчався, і я працював, і кожен день. І оце ж пора така, я переживаю, що треба туди, в рідний край їхати. Вчора я подивився тут, може бачити, кульбаба зацвіла, а там же ж її стільки, розумієте, луга і все таке. Скільки кульбаби, все цвіте, ожива. Одно відходить, а друге приходить. Все це правда. Там бузок зацвіте. Оце тут ці оріхи цвітуть, ті самі там груші, розумієте, все так. Анатолій Федорович бачить світ крізь призму добра. Його картини світлі, яскраві і добрі. Кожної з них називає своєю дитиною, тому продавати не поспішає, якщо не впевнений, чи у добрі руки потрапить викликана ним робота. Найулюбленіші картини художник обрамлює у вишукані рами, немов діамант у гідну для нього оправу. Він мріє, що колись його квітучі картини прикрасять найвідоміші музеї світу або ж приватні колекції добрих людей.
порівнює себе із бджолою, яка постійно невтомно трудиться, адже своїми роботами він намагається не тільки прикрашати світ, а й щось сказати людям. Особливий погляд – це живопис, а то графіка, в мене є графічні роботи, які тоді публікувались у виданнях радянської, ну тоді радянська культура була, тобто совєтська газета «Культура», там «Ізвестія», «Правда» і все. Я відкликався завжди, коли була війна у В'єтнамі, я, так сказати, виступав графічними, тобто, от, проти війни в Греції, там Теодоракіса, коли посадили, там Чилі, там, розумієте, отаке. На злобу дня, якби я реагував. Творчий доробок Анатолія Кузьменка – це понад 1000 картин. І кожна з них, чи це мальовничий пейзаж, чи графіка, створена з любов'ю. З любов'ю до життя, до Слобожанщини, до нашого неповторного світу. Найкращий спосіб зробити дітей добрими – це зробити їх щасливими, сказав ірландський письменник Оскар Уайльд. Про дітей, які знаходять щастя у творчості, розповідь в наступному сюжеті. У Харківському училищі культури вже вп'яте пройшли Дельфійські ігри. Чудова нагода для дітей показати свої мистецькі таланти. Актовий зал училища гостинно приймав у себе театральні колективи Харкова і області. Їх завданням було показати свою акторську, хореографічну та вокальну майстерність. Ми дуже б хотіли, щоб ваші перші кроки на театральній сцені були успішними. Бо Харківщина пишається своїми основами театрального мистецтва. Я б дуже хотіла, щоб ваші імена в майбутньому також були окрасою нашої української театральної сцени. Тому ж успіхів вам, всього найкращого. Нехай оплески завжди звучать там, де ви представлятимете своє мистецтво. Вихованці школи сучасних театральних сценічних напрямків підготували композицію на основі віршів Юрія Воронова «Блокада». Діти грали дуже проникливо, але зізнаються, без допомоги вчителів не впорались би. Концерт почався, і пергулка на нати, вона так обично гриміла крест. Невидимий диктор сказав Ленінграду: «Внимание, грає блокадний оркестр». И музыка встала над мраком развалин, крушила безмолвие темных квартир. И слушал ее ошарашенный мир. Вы так бы смогли, если б вы умирали? Це було не так уж і легко, як ми гадали, та ми впорались. Нам допомогли вчителя, вони нас настраювали на таку важку тему. Ми розповідаємо, що не дивлячи на те, як їм було тяжко, вони впоралися і не втратили тієї людяності. Вони були разом і завжди трималися друг за другом. Вони допомагали друг другу і впоралися, вони перемогли. Вони не могли плакати, бо не було для цього часу. А коли перемога настала, вони мали право за радість, за перемогу плакати.
Педагог Людмила Корольова, яка допомагала дітям готуватися до Дельфійських ігор, стверджує, її учні зрозуміли актуальність теми, над якою працювали, і вона дуже задоволена грою своїх вихованців. Це дуже актуально, повинні харківчані зрозуміти, що треба боротися за країну, не здаватися. Мені було дуже важко проникнутися, але я зробила це. Ми вважаємо, що війну завоювали не тільки воїни на фронтах, але й ті, які були в тилу. И самым ярким образцом являются ленинградцы, выдержка, мужество их. И нам хотелось, чтобы и мы, украинцы, немножко научились этому у них. Поэтому мы взяли эту программу. Участь у Дельфійських іграх взяли більше 100 юних акторів. Своєю грою на сцені діти ще раз довели – Харківщина багата талантами. Наше життя – це експеримент. Чим більше експериментів ти робиш, тим краще, стверджував один із найвидатніших американських мислителів Ральф Вальдо Емерсон. Творчі експерименти – це завжди цікаво, переконані у Харківському театрі для дітей та юнацтва. Харківський театр для дітей та юнацтва не перестає дивувати своїх глядачів. В минулому місяці – прем'єрою для своїх найголовніших – маленьких глядачів, а в квітні – новим спектаклем для дорослих. До того ж, на новій експериментальній сцені. Головний режисер театру Олександр Ковшун і актори сподіваються, ця сцена стане визначною сходинкою в історії ТЮЗу. Може тому перший спектакль, який обрали для дебюту на цій сцені, має символічну назву «Все життя попереду». Це історія про повію, єврейку мадам Розу, яка пережила Освенцім і стала прийомною матір'ю для арабського хлопчика Момо. Мала сцена, відкриття сцени для нашого театру «Принципове ім'я», яке буде носити ця сцена імені Олександра Біляцького, який працював в цьому театрі, який заклав такий фундамент експериментального новаторського театру навіть в часи радянські, він все одно настільки вирізнявся. Це життя попереду класика Еміля Ажара, яку знають в цьому світі. Людина отримала 2 гонкурівські премії. І для нас це принципова назва – «Вся життя впереді». Але ми не забуваємо про наше минуле, те, що нас надихає, те, що дає нам натхнення, те, що дає нам можливість, ну ніби такого живлення звідти, тих соків набирати. І те, що пропонувати новий театр, провокативний. «Все життя попереду» – тема дорослих, досвідчених людей, які здатні сприймати, аналізувати, розгадувати метафори на сцені. Це спектакль, який ставить перед глядачем багато запитань, найголовніші серед яких – Если можно жить без любви? Еще слишком маленький, чтобы задавать эти вопросы. Исихамир, почему вы мне не отвечаете? Исихамир, скажите, можно жить без любви? Чи варто жити, якщо нема кого любити? Ці слова бентежать малого хлопчика Момо, образ якого на сцені втілив один із найкращих і найяскравіших харківських акторів – Віталій Бондарєв. Він зізнається, для нього це незвичайна, але дуже цікава роль. Наконец-то я встретился с драматургией Кляди, которого я уважаю, я его знаю лично, но впервые я играю в его пьесе, и я вам скажу,
то, конечно, он большая умница. И этот вот такой вот сложился тандем у Саши Ковшина, Александра Николаевича Ковшина. У него не первая постановка «Коляды». И я думаю, что этот источник еще он не исчерпаем. Мне очень интересно было работать над этой ролью. Я с удовольствием работал. Я не буду заставлять человека жить, какого не буду заставлять, пока он способен страдать. Вот. Я на посинение. Боюсь всяких мучений. И когда я пойму, что сквозь сама себя квартира и фильма, аппарата, не надо такого. Папа, если не убегут в больницу, вы все загребите в приют, потому что так положено. Знаешь, почему я плачу? Потому что я думаю, что мне придется умереть в соответствии с законом. Законы существуют для того, чтобы защищать одних людей, у которых есть что защищать от других. У ролі мадам Рози – трагічна Ольга Двойченкова. Харизматичний Сергій Городецький перевтілюється за час спектаклю тричі. Руслан Романов створює вдалий тандем Мойша і Момо. А яскравій Галині Місюкевич і одному із найдосвідченіших акторів Тюзу – Миколі Сараєву, якого більше 30 років тому брав на роботу сам Олександр Беляцький, дісталась досить екстравагантна і провокативна роль. Тут в мене роль трансвестита, тому… Ну, такая оригинальная, да. Интересная, потому что она трагическая, потому что это судьба, потому что это интересно. Спектакль «Все життя попереду» вже чекають у Польщі на фестивалі українського театру. Олександр Ковшин розуміє, тема роману лауреата Гонкурівської премії Емілія Ажара, на основі якого створена постановка харківського Тюзу, дуже близька, цікава європейцям. Вони хочуть бачити її на сцені як традиційного, так і андеграундного театру. А от чи сподобається творчий експеримент Тюзу харківським глядачам, покаже час. Щастю людини найбільше сприяє весела вдача. Прислухайтеся до цих слів німецького філософа Артура Шопенгауера. І навіть на проблеми дивіться з усмішкою. З вами були вітражі Слобожанщини. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.